У Непалі ситуація з ковідом вийшла з-під контролю. 2 тижні тому в країні реєстрували менше 1000 нових випадків за добу. Наразі понад 7300. Лікарні не справляються з навантаженням, не вистачає місць і медикаментів. Перевантажені і крематорії. Тож в Катманду змушені палити загиблих під відкритим небом. Прем'єр-міністр Непалу звернувся за допомогою до міжнародного співтовариства. Ми живемо у світі, в якому всі тісно пов'язані, всі в небезпеці. Саме тому я звертаюся до наших сусідів, дружніх країн і міжнародних організацій з проханням допомогти вакцинами, діагностичними та кисневими наборами, обладнанням, ліками для інтенсивної терапії. Через важкий епідеміологічний стан з 3 травня в країні вже скасовано всі внутрішні авіарейси. З 6 травня призупиняється міжнародне авіасполучення. В Катманду оголошено локдаун до 14 травня. Після річного карантину Нью-Йорк готується до нормального життя. З 1 липня мають скасувати обмежувальні заходи, обіцяє мер міста. І це завдяки масштабній вакцинації. З 8 мільйонів мешканців щепились від COVID-19 6 мільйонів 300 тисяч. Наразі 36% дорослих вже отримали по 2 дози препарату, а решта – як мінімум 1 дозу. Тепер ми можемо поставити перед собою цю мету, оскільки постійно рухаємося вперед. Все більше і більше вакцинованих, все менше і менше заражень. З 1 липня відкриються ресторани, театр і магазини. І тоді, можливо, відновиться туризм. Ми раді, що скоро все буде працювати в звичайному режимі і раді бути першими, хто готовий повернутися до нормальної роботи. Це означає, що ми повертаємося в правильне русло. Все приходить в норму. Приємно побачити кінець пандемії, яка забрала багато життів. Мені тепер спокійно і я щасливий. Рік тому Нью-Йорк був епіцентром епідемії в США. Тіла померлих зберігали в рефрижераторах, а конференц-центр імені Джейкоба Джейвідса перетворили в тимчасовий госпіталь. Загалом зареєстровано понад 920 тисяч випадків COVID-19, померли 32 тисячі. Наразі плани нью-йоркського мера ще має схвалити губернатор штату. Ймовірно, обмеження скасують за 3 дні до важливої для американців дати – 4 липня, Дня Незалежності США.